Кожна людина по-своєму віруюча. Хтось вірить в Бога, хтось вірить в богів. Хтось далекий від релігії, але він все одно віруючий. Його віра – це віра у факти чи науку. Віра – супутник людини від народження і до самої смерті. І саме свобода людини вибирати, у що їй вірити, є одним з показників того, чи діє демократія в країні. В Україні право на свободу віросповідання діє. І це безумовно добре. У нас є свобода віросповідання. Ми не можемо заборонити людям вірити хоч в чорта лисого. Це їхній вільний вибір. Але разом з тим можливість вільно і відкрито заявляти про свої релігійні погляди призвело до виникнення величезної кількості релігіозних сект і общин. Релігійні общини дуже часто прямо таки обіцяють людям звільнення від духовних, моральних і матеріальних проблем. Під зумбуючим впливом псевдоотців люди ладні віддати своїм лідерам останнє, віддають всі свої заощадження, офіційно переписують на користь секти свої квартири і будинки, відмовляються від усього, аби тільки й далі мати можливість слухати гіпнотичні проповіді свого настоятеля. І в Україні таких братств дуже багато. Їх вплив на людей важко переоцінити. Підгородецькі отці, догналіти, чорне братство. А офіційно вони іменують себе Українською правомірно-греко-католицькою церквою, хоча по суті нічого спільного з нею не мають. Без законної реєстрації, всупереч заборонам, чиновницьким постановам та в умовах релігійної ізоляції ця секта й досі проповідує своє слово та має тисячі прихильників. На Львівщині у селищі Брюховичі Служба безпеки затримала щонайменше 5 лідерів самопроголошеної церкви. 2 єпископів і 1 священник нашої церкви були насильно видворені за межі території України, так як були громадянами Євросоюзу. Чорні брати зводять власні храми, монастирі, заманюють у своє лігво піддатливих людей. Більше того, цій секті закликають рятувати Україну від євроінтеграції, вівши на її територію війська. Відповідні листи прохання лідери антиукраїнського братства писали президенту Росії і Білорусі ще у 2013-го. А під час проведення АТО ці псевдодуховні отці почали знову запудрювати мізки українцям та благати очільника Кремля спасіння. Лідери, владики, адепти, духовні отці та інші самопроголошені пророки нерідко не тільки заманюють людей у тенета своїх братств, а часто самі того не усвідомлюючи, штовхають людей на моторошні вчинки. В Івано-Франківській області мати, начитавшись сумнівної літератури, вбила всю свою сім'ю, чоловіка і 3 дітей. Вилунуто, вилучено 6 книг. Магія, одну книгу «Віра в духов», одну книгу «Унікальна книга тіней», учебної пособи для сучасних ведьм, одну книгу «Енциклопедія аномальних явищ і загадок природи». Ще один жахливий злочин на фоні релігійного безумства. У Києві 33-річний чоловік зарізав дружину та рідну сестру. Правоохоронці, які приїхали за викликом сусідів, побачили оголеного чоловіка у калюжі крові з Євангелієм в одній руці і ножем у іншій. Він охрестив себе так званим чистильником. Ще один приклад наслідків діяльності сумнівної общини, яку ніхто не контролював. Священник-самозванець у Києві викопав тіло своєї дружини, поставив у так званому храмі і ледь не силував людей поклонятися домовині з мертвою жінкою. Мовляв, вона свята, схиліть коліна і буде вам благодать Божа. Що зробив? Відкопав її? Відкопав могилу, відкрив гроб, да, і от людям цілуйте, молітесь. І що? Поставили в церкві, і там все живуще, там при дворі. І всі наші бабульки в окружній ходять і моляться, кажуть, що вона свята. Приклонятися над небіжницею змушував і дітей. Більше того, маленькі віряни не тільки сповідували незрозумілу релігію, а й жили на території самопроголошеного храму, не ходили до школи. Здавалося б, рішення напрошується саме собою. В Україні потрібно заборонити всі незареєстровані релігійні общини та секти. На нашому сайті ми провели опитування на цю тему, і відвідувачі недвузначно висловилися в бік заборони сект. 93% з тих, хто проголосував категорично за те, щоб всі неофіційні церкви і общини були заборонені. Заборонити секти в Україні вже намагалися, навіть готували відповідний законопроект. Втім, спроба назавжди викоренити лжеотців із суспільства провалилася з тріском. Якщо тоталітарна секта якась займається шахрайством, доведенням до самогубства і так далі, то саме такими законними методами держава може боротися, захищаючи громадян, які стали жертвами таких тоталітарних сект.
На практиці довести злочинні секти дуже важко. Для того, щоб це зробити, потрібна заява від постраждалої сторони. А прихожани неофіційних церков ніколи не будуть свідчити проти свого лідера. Вони себе постраждалими не вважають. Правоохоронці ж, у свою чергу, важелів, аби затримати і примусити відповідати перед законом лжеотців, мають дуже мало. З точки зрения закону, у нас є закон про психіатрію. Якщо людина в даний момент не составляє опасності для самого себе, и для окружающих, то даже если вы напишете заявление в милицию, вам скажут, что, собственно, какие у нас могут быть претензии к этой секте, это взрослый человек, он пришел туда добровольно, и поэтому у нас нет никаких рычагов давления. От і виходить, що правовий механізм де-юре існує, але де-факто він не діє. Сектанти та їх так звані духовні наставники порушують закони і релігійні, і мирські. Їх громади, нерідко не зареєстровані, роками можуть роздмухувати релігійну ворожнечу, кулуарно закликати до сепаратизму, а СБУ і МВС обмежуються лише кількома затриманнями. Бороться з ними з точки зрення законодательства України дуже складно, тому що вони говорять, що от Україна государство світське, правильно, да? Тобто у нас тут как бы права человека, закон превалирует, да? Тобто ми работаем в правовому полі. Бороться з ними можна тільки в інформаційному полі. У них тільки одна ціль, да, ввійти в вашу душу, а через вашу душу ваш кошелек. Секти у нас продовжують працювати за принципом «все, що не заборонено, те дозволено». Справді, людям не можна заборонити вірити. Вільна демократична держава з верховенством права не може забороняти релігійні общини. Однак разом з цим держава має створити дієвий механізм боротьби з тими сектами, які фактично є шахрайськими організаціями і ледве не рабськими колоніями. В Україні діє право на свободу віросповідання, а от механізму викривати шахрайські, кримінальні секти немає. І доки цього механізму викриття сект не буде, кожен з нас у момент слабкості може стати жертвою привітливого сектанта, який зламає наше життя і життя нашої родини.